У Луцьку люди вкотре вийшли на акцію «Спочатку дрони». До Київського майдану прийшли кілька десятків містян із плакатами, прапорами і так званими «бруківко-тисячами». Головна мета – привернути увагу місцевої влади до потреб війська. Все, що ми можемо робити самі, ми робимо, але ми хочемо, щоб ще більше залучалося місто, саме наша міська влада. Тому сьогодні ми тут, аби домогтися, щоб наша міська влада, наші депутати, наш мер виділяли якомога більше коштів на ЗСУ. А саме ми говоримо про вільні залишки з бюджету цього року. Щоб не йшли гроші десь там по закутках, а щоб пішли ЗСУ на дрони, на все, що треба хлопцям. А тим більше зараз зима, холодно, треба хлопцям допомагати. Напередодні на сесії Луцькради депутати ухвалили передбачити у бюджеті на 2024 рік понад 500 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ. Ці гроші з бюджету громади мають спрямувати на закупівлю дронів, тепловізорів, старлінків, зарядних станцій, оптичних прицілів. Нагадаємо, тоді на сесійному засіданні були присутні активісти та військові. Сьогодні ж лучани вийшли на марш, аби на наступній сесії клопотати про збільшення суми на допомогу війську. Активіст Сергій Рижков каже, що проаналізувавши бюджет громади на наступний рік, на військо можна виділити більше – додатково ще 500 мільйонів гривень. Ми аналізували цей тиждень дуже сильно бюджет. Аналізували для того, щоб, скажімо, знайти ті гроші, що можна зекономити, так, щоб направити їх на ЗСУ. І всі ці рахування дійшли до того, що, що ми будемо просити 1 мільярд гривень. Подавати ці й інші пропозиції активісти будуть на громадських слуханнях по бюджету громади на наступний рік та сесії Луцькради, де й будуть за нього голосувати. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал.